Моє вітання. Це вівторок. В ефірі «Тема дня». У студії для вас працює Анастасія Бахур. 19 грудня під Офіс президента активісти та люди, які живуть з ВІЛ, принесли новорічну ялинку, розфарбовану в чорний колір та прикрашену пустими пляшками від ліків. Про це повідомили кореспонденти Суспільного телебачення. Учасники акції кажуть, що Міністерство охорони здоров'я провалило закупівлю препаратів, необхідних для постійного лікування ВІЛ-позитивних людей. Схожі акції відбулись і у інших містах України. Про це сьогодні говоритимемо у темі дня. Учасниками нашого ефіру сьогодні є Ірина Чайка, заступниця директорки Львівського обласного центру громадського здоров'я, та Світлана Копчак, працівниця благодійної організації «100% життя». Доброго вечора. Добре. Отож, для початку розкажіть, що це саме за препарати, про які йдеться, і наскільки вони необхідні для хворих? АРТ-терапія – це антиретровірусна терапія, така абревіатура. Це препарати, які не дають розмножуватися вірусу імунодефіциту людини. Тобто, приймаючи ці препарати, ВІЛ-інфікована людина може підтримувати високим свій імунітет, відповідно, вона так само не може інфікувати інших, ну, або значно знижує такий ризик і може прожити своє життя стільки, скільки їй відмірено, і, відповідно, померти від причин, в принципі, незалежних від ВІЛ-інфекції. Чому існує така загроза, що хворі не отримують ці ліки? Наскільки мені відомо, це зараз стається через те, що у Міністерстві охорони здоров'я не були проведені закупівлі препарату із серпня місяця. Нічого не відбувалося і, власне, от ми зараз маємо вже грудень місяць, і за ту інформацію, яка в мене є, ризик переривання, він може трапитись десь на початку 2020 року, через те, що закінчується запас препарату. Пані Ірино, яка ситуація в Львівській області, власне, з ліками? Ну, як по всій Україні, у нас теж є, є якась певна обмежена кількість ліків, але переривання на сьогоднішній день немає. Так, у нас була ситуація, коли ми видавали ліки на місяць. Звичайно, що пацієнти звикли до видачі ліків на 3 місяці, на 6 місяців деякі пацієнти, а це на місяць. Це для того, щоб не проводити заміну антиретровірусної терапії, а це специфічна терапія, і переривання тут неможливе. От, власне, якою є загроза переривання цього лікування? Загроза переривання є те, що, вже, як сказала пані Світлана, це є специфічна терапія, і вона... Так якби не дає жити вірусу, який живе в людині, тобто вірусу імунодефіциту людини. І не вживаючи ці ліки, вірус себе дуже так комфортно почуває. Тобто в нього немає ніяких загроз для його життя. Ну, це якщо ми будемо говорити на рівні наших пацієнтів. А так само, ну, загроза є в тому, що це не тільки загроза в перериванні у відсутності ліків, але й загроза є переривання. Коли пацієнт не приймає, точно ідентична ситуація, коли він не приймає ці ліки. А це ще більш небезпечно для пацієнта. В результаті неприйому ліків у нас виникають резистентні віруси. Власне, і тут я хотіла би сказати, що в грудні, бо я працюю соціальним працівником в організації «Люди, які живуть з ВІЛ», і безпосередньо з ВІЛ-інфікованими людьми, в грудні до нас зверталися люди, яким вже не виписували препарат Трастива, тобто трьохкомпонентний препарат, який приймається по одній таблетці в день, ну, було таке. Не виписували? Не виписували, так, його. Його виписували, на один місяць. Не може бути. Якщо препарат... Людина, Світлана Васильівна, я думаю, що ви не перший день працюєте в організації, ви за фахом доктор, і ви знаєте, ну, що... Приходили такі люди. Перериву в терапії немає. Ви чудово знаєте, що пацієнт для того, щоб отримати ліки, він має за ними прийти. Я думаю, що... Ці ліки, де їх можна отримати? Отримати їх можна тільки в Львівському обласному центрі. В аптеці, звичайно, громадського здоров'я. Купити неможливо. Та. Це препарат, який приходить централізовано. В аптеці їх купити не можна, оскільки ці ліки поступають централізовано за різні бюджети. Є бюджет, державний бюджет, і певна частка є бюджету глобального фонду, який фінансує інші ще програми в Україні. Це незначна частка глобального фонду, але вона ще на сьогоднішній день є. І якщо виникає, ну, колись в нас так було,
що коли у нас був державний бюджет, ми мали видавати медикаменти тільки з державного бюджету. На сьогоднішній день існує єдиний пул, тобто немає в державному бюджеті, видаються з глобального. Нема в глобальному, не видаються з державного. Що стосується прогнозу видачі препарату, ми щомісячно формуємо так званий інструмент запасу препаратів. І склад, і ми можна передбачити, коли в нас закінчаться ліки. Звичайно, що це дуже клопітка праця, бо якщо не закуплені препарати, то не закуплені всій Україні, зараз, не тільки у Львівській області. Зараз препарати що, є закупленими? Зараз, на сьогоднішній день, Львівська область до лютого місяця забезпечена препаратами. Звичайно, що можуть видаватися препарати на один місяць. Чому? Тому що комусь видали на 3 місяці, і для того, щоб людина не перервала, ми видаємо на один місяць. Зараз кінець грудня. Якщо вже в разі чогось, препарату нема, то в нас є так звані препарати нової генерації і може бути замінений на іншу схему, на більш дієву, на більш таку сучасну схему для того, щоб продовжити терапію. Звичайно, що пацієнти приходять, Слана Васильівна про це знає. Власне, що говорять ваші пацієнти? Дивіться, наскільки мені відомо, вся ця затримка із закупівлею препаратів відбувається, власне, в Києві. Тобто препарати поступають туди і потім вже їх розвозять в усі обласні центри. І те, що їх можна міняти, ну, тобто, наприклад, людина приймає якусь певну схему, тут є нюанс. Тобто вона приймає, якщо ці препарати їй підходять. Тут ще треба враховувати індивідуальну, власне, переносимість цих препаратів. І деколи можна замінити препарат, а деколи ні. Ну, тобто, якщо людина руками приймає один якийсь препарат і він не підходить, це окей, це гуд, це значить, що ми добре працюємо. Та? Тобто, відбувається все за планом, і інфекція є до певної міри контрольованою. І, власне, те, що цих препаратів немає, це трохи підриває взагалі всю нашу систему надання цієї допомоги, тому що для багатьох людей є, власне, втіхою те, що ці препарати є, і їх можна отримати безкоштовно. І коли приходить до нас первинна людина, у якої виявлено ВІЛ інфекцію, ми говоримо їй про те, що є препарати, не переживайте, все буде окей. Власне, є в нас коментар організаторки київської акції, це є Івана Іванечко. Я пропоную послухати, що вони говорять, власне. ВІЛ-позитивних людей можуть опинитися під загрозою того переривання лікування. Того лікування, яке переривати в жодному випадку не можна. Це сталося тому, що Міністерство охорони здоров'я провалило тендер на закупівлю антиретровірусних препаратів. Сталося це тому, що Міністерство охорони здоров'я дуже довго не підписувало документи, які запускають процес закупівлі лікарських засобів міжнародної організації ЮНІСЕФ. Тобто, чи дійсно це є так? Чи дійсно Міністерство охорони здоров'я провалило цей тендер? Я не коментую, це не мої компетенції. Тобто, я не можу це сказати. Наскільки мені відомо, раніше закупівлею займалася, власне, мережа людей, яких живуть з ВІЛ. І, в принципі, воно працювало як годинник. Тобто, декілька років вже працюю в цій сфері. Такого, щоб не було препаратів, на моїй практиці ще не було. Тепер, серпня місяця, так уже так само, наскільки мені відомо, це передали під юрисдикцію Міністерства охорони здоров'я і почалися от якісь такі ситуації. Власне, у нас також є і відповідь від Міністерства охорони здоров'я. Це є заступник міністерки охорони здоров'я Андрій Семиволос. Прошу послухати. Питання поставки препаратів по антиретровірусній терапії ще раз почалося за попереднього керівництва. Міністерство охорони здоров'я вчасно оцінює відповідні на закупівлі. На сьогоднішній день всі кошториси погоджені, справки відповідні видані, препарати постачаються, розмитнення пройшло, тому воно все працює в штатному режимі. Ми збирали потребу навіть з регіонів, інформація не відповідає дійсності, пацієнти забезпечені. Міністерство стверджує, що в них все добре. Я можу ще раз повторити, Раз міністерство сказало, що закупляються, значить, є інформація про те, що в січні
лютому будуть поставлені ті недопоставлені препарати за попередньою закупівлею. Наступна закупівля, тобто закупівля 19-го року, поступить квітень-травень. Якщо це відбудеться, то загрози не повинно у Львівській області виникнути. Якщо не відбудеться, значить будемо виходити з ситуації, яка в нас є. У нас є досить багато препарату, так званого долутегравіру. Це препарат інгібітор інтегрази. Це фактично останнє покоління препаратів, які є в Україні. Воно є доступним, воно є більш ефективним, як було попереднє. Але це не означає, що всі абсолютно пацієнти мають бути на нього переведені. Хоча, хто зна, може пройдуть роки, і ми будемо говорити про долутегравір, як про єдину схему, яка є в Україні. Але все ж таки, що робити, якщо, от, як ви говорили, квітень-травень буде, а якщо там, до прикладу, в лютому-березні не буде? Як закрити цю дирку? Ви маєте на увазі, що нам робити? Ну, що пацієнтам робити, що лікарям робити? Ми закриваємо дирку. Ми її, ту дирку, закриваємо. Є перерозподіли з інших регіонів. Десь в когось ця схема в залишку, в когось не вистачає. Є, все це робиться через Український центр громадського здоров'я. Тобто це не робиться на рівні хаосу, це все керується зверху. Нам, направду, дуже складно жити в даній ситуації. Напевно, найскладніше як комусь, тому що є скарги зі сторони пацієнтів, а також організації, які супроводжують тих пацієнтів. Звичайно, що є. Але наша основна ціль – це здоров'я пацієнта. Ви знаєте, напевно, я з тих людей, яка стою біля того керма, я найбільше причетна до замовлення препаратів. І повірте мені, на 8 мільйонів препаратів буде закуплено в цьому році, 6 мільйонів в минулому році. Тобто у нас кожен раз змінюються схеми, у нас змінюється кількість пацієнтів, і є співвідношення схем. Це все треба витримати. Це дуже складно зробити. І хто не робив, це дуже складно це зробити. Але я вам хочу сказати інше, що я не знаю, на своєму досвіді, я 12 років працюю в цій організації, що було переривання схем із-за відсутності препарату. Принаймні, у нас в області. Колись був такий випадок, колись один з препаратів не було в Україні, але ми бачили, що ми лишимося без препарату, ми позбирали всіх, хто десь перерозподіляв, позбирали, і ми зберегли цю схему для пацієнта. Вони є по сьогоднішній день на цій схемі. Тобто тут є вже і внутрішнє регулювання, і зовнішнє регулювання препаратів. Не можна категорично говорити, що їх немає. Звичайно, що ми теж не зацікавлені в відсутності пацієнта. Тому що пацієнт взяв і пішов. На 3 місяці чи на 6 місяців він пішов, і ми знаємо, що він п'є цю схему. Саме це прихильність до терапії. А відсутність того, що немає, відмовляють, я не хочу, не думайте, що я себе там вигороджую, чи ще ж не було в нас такого. Якщо були такі, прошу, завтра я хочу чути прізвище, ім'я по батьку і пацієнтів, ми піднімемо карточки і побачимо, чи було переривання в результаті відсутності препарату. Було декілька таких людей, власне, підходили, навіть особисто до мене. Добре, зараз давайте менше з цим. Ми завтра це обговоримо. Ага. Направду, я хочу знати конкретні випадки, тому що я хочу знати. Тобто, якщо вам пані Світлана надасть конкретні випадки, ви допоможете цим пацієнтам з ліками? Я думаю, що вони вже давно мають ці ліки. Вони в будь-якому випадку зараз вже мають ліки. Що я хотіла ще сказати, що ці пацієнти, от Вілен в коні люди, це звичайна людина, яка працює, виховує дітей, їздить за кордон. Так само, так як ми у Львові, тут прикордонна зона, то в нас багато хто працює за кордоном. І навіть те, що будемо сподіватися, що ліки все ж таки будуть. Власне, мережа зараз проводить переговори з міжнародними донорами, щоб пришвидшити цей процес якомога ефективніше. І я хочу сказати тільки ще про те, що навіть якщо людина не може отримати, наприклад, та, яка вже певний час є на терапії, на декілька місяців, а мусить отак от помісячно по одній упаковці отримувати ці препарати, це є дуже велика незручність. Тому що треба якось організувати, налагодити своє життя і
бігати кожного місяця до центру громадського здоров'я, щоб отримати препарат, це теж це не комфортно, це не діло, це також потрібно розуміти. До чого може призвести перерва вживання цих ліків? Перерва може призвести до того, що активується вірус. Відповідно, починає знижуватися імунітет, вірус починає руйнувати клітини, які відповідають за наш імунітет. Це другий наслідок цього, це є те, що людина може інфікувати інших, тобто становить загрозу, інфекція виходить з-під контролю, і може вироблятися резистентність. Тобто при частому перериванні з будь-яких причин, чи причини тої, що людина не приймає препарат, чи навіть якщо не буде препарату, то виробляється резистентність вірусу, тобто стійкість вірусу до цього препарату. Він постійно мутує, так як і будь-який вірус. І відповідно на якийсь момент може наступити така ситуація, що цей препарат уже на цей вірус діяти не буде. Не буде пригнічувати подальшого розмноження. От в чому є небезпека. Повернемось до таких більш цифр. Скільки взагалі ВІЛ-позитивних є у Львівській області і яка динаміка? Чи зростає кількість, чи зменшується? Сьогоднішній день у Львівській області близько 4 тисяч. Якщо бути точнішими, 3864 пацієнта. Звичайно, що динаміка зростає. Кожен рік десь ми маємо плюс 400, в межах 400-450 пацієнтів плюс. Але я думаю, що це взагалі не всі пацієнти, які ми виявляємо. Саме прикро, що з 1300 у нас, тобто 30% пацієнтів у нас є в четвертій клінічній стадії, а це кінцева клінічна стадія. Тобто три перших ми вже десь вони пройшли мимо пацієнта. Тобто виявляється в стадії СНІДу. Власне, стадія СНІДу є дуже небезпечна для пацієнта, тому що вже часу на відкладання лікування в нас просто немає. Це говорить про те, що якщо взяти аналіз пацієнтів, якщо взяти, зокрема, кожного пацієнта, зібрати його анамнез, то, як завжди я говорю, щоб вірно зібраний анамнез у ВІЛ-інфікованого пацієнта, це 80% успіху. Тому що ці пацієнти бували вже до нас в багатьох лікарів. Багато було клінічних проявів, при яких повинні були обстежені вони бути на ВІЛ-інфекцію, але вони, на жаль, не попали під медичне спостереження в силу певних обставин. А перша певна обставина – це є те, що ми не готові діагностувати ВІЛ-інфекцію пацієнтів. Тобто люди просто бояться робити цей тест? Власне, якщо взяти стосовно дітей, то у нас діток є зараз 66 дітей ВІЛ-інфікованих. Я не проговорю про 215 дітей, які в нас на сьогоднішній день народжені ВІЛ-інфікованих матерів. Тобто тим діткам не виставлений діагноз. І може бути і не виставлений. Але до певного часу, до 18 місяців, вони перебувають в нас на обліку. А тим, кому вислали, у нас є 66 дітей. І от тих 66 дітей на сьогоднішній день є всі охоплені терапією. Тобто не охоплено може бути там тиждень-два дитина, поки є в процесі діагностики чи інших. Але нас дуже швидко ми ставимо хворих на терапію. Нас раніше, якщо взяти, я 12 років в Центрі громадського здоров'я або колишньому Центрі СНІДу, то ми пацієнтів, у нас постановка на диспансерний облік була від місяця до 3, а в нас тепер може бути від дня до 7. Вже ми доходимо до того, що ми пацієнта беремо в перший день, коли він звертається. Тобто виявили і назначили. І це абсолютно правильно. Чому, власне, люди бояться того, щоб перевіряти себе на ВІЛ і робити ці тести? Тут варто сказати про те, що не варто боятися робити тест, тому що чим раніше виявлена ВІЛ-інфекція, тим більші шанси на успіх у її лікуванні. І, відповідно, не заражені партнерів, наприклад, статевих та народжені здорових дітей. І найбільші проблеми ми маємо з хворими, найбільша вартість лікування, найбільша інвалідизація вже, коли ми маємо четверту стадію, тобто пізно виявлена ВІЛ-інфекція, причому це можуть бути молоді люди. Хто є в групі ризику? Групою ризику інфікування є люди, які мають невпорядковані, незахищені статеві контакти зараз в першу чергу. І ті, хто вживають наркотики, жінки комерційного сексу і чоловіки, які мають секс з чоловіками. Це наші основні категорії.
А як і в групі ризику знаходяться їх статеві партнери? Адже статевий шлях передачі на сьогоднішній день становить майже 60%. На першому місці, так. І з них 4% – це є гомосексуальний шлях передачі. Це раз. Друге, нас значно зменшилася група людей, колись як нас рушійною силою були люди, які вживають ін'єкційно наркотики, то на сьогоднішній день нас рушійною силою є статевий шлях. Є три шляхи передачі. Статевий, є парентеральний і є вертикальний. Вертикальний – це передача від матері до дитини. Я вже сказала цифру, яка у нас є, кількість у нас вілифікованих дітей. Чому бояться люди? Тому що бояться стигми. По-друге, наше суспільство побудоване, що це може бути в сусіда, це може бути тільки не в мене і не в кума. Знаєте, коли я провожу тренінги, я завжди задаю питання таке, може це так, ну, банально звучить, я кажу, от у вас в палаті лежить троє хворих. Ваш кум, священник і голова райдержадміністрації. Кого будете перше обстежувати на ВІЛ-інфекції? Ну, я, власне, тут ще теж хотіла додати. І знаєте відповідь, яка завжди перша? Кума. Кума. Ну, так. Хотіла, що оце таке поняття порядної родини, тут у нас на Галичині, о Боже, це ні, яка ВІЛ-інфекція, такого не може бути. І пацієнт може, от, ну, прямо зараз навіть у мене є такий хворий, та, що дружина, ну, вона зараз якби у стадії шоку цього всього, та він у стадії СНІДу, зараз без свідомості, і там 50 плюс років. Тобто, ну, знову ж таки, хто б міг подумати, та? І їм там, ну, через півроку від того моменту, коли вони почали обстежуватись, нарешті якийсь лікар подумав про те, що потрібно зробити тест на ВІЛ. Порядна родина. Так коротко ще назвіть пункти, як проявляється власне ця інфекція, щоб люди собі, ну, можливо, вони помітять за собою ці якісь симптоми і підуть перевірять, зроблять тест. Власне, чисто за зовнішніми ознаками не можна сказати, що у людини є ВІЛ, особливо якщо це на ранніх стадіях. Тобто через два тижні після інфікування в середньому може бути температура, такий грипоподібний синдром, і, ну, ніхто, знову ж таки, в той момент може не подумати про те, що потрібно зробити тест на ВІЛ. І потім багато років, до 10 років, вона може нічим себе не проявляти. А коли вже наступає стадія СНІДу, то це можуть бути різноманітні інфекції, які виникають на фоні зниження імунітету. Туберкульоз. Ну, не завжди так. Ми маємо 4 клінічні стадії, кожна стадія має свій прояв. Четвертої вже ми всі готові до четвертої, а в нас є прояви інших захворювань, перших трьох клінічних стадій. А це банальні захворювання. Той самий стоматит. Оперізуючий лишай. Пані Ірино, власне, як себе вберегти від цього? Від чого? От вберегти профілактика захворювання. Чи вона є, чи вона взагалі можлива? Ти обстежитися на ВІЛ-інфекцію і цього не боятися. Перш за все, подбати про своє здоров'я. Я думаю, що якщо у нас була тут велика аудиторія, підняли руки, я думаю, що зі 100 людей, ну, чоловік 7 би були обстежені. Чи діють у Львові, зокрема, і в області якісь спеціальні програми, тобто якісь експрес-тести для перевірки? Сьогоднішній день, так, у Львові є у Львові, у Львівській області, я думаю, в Україні, в таких містах є, діє. Дійсно, в кожному поліклініці можна здати тест на ВІЛ, в кожній. Якщо вже говорити про експрес-тести, у нас на сьогоднішній день 10 районів, і в 10 районів районних лікарень забезпечені швидкими тестами фундації «Антиснід Україна США». Це ті райони, де діють наші сайти. Сайти – це так якби міні-центри, де дається лікування ВІЛ-інфікованим хворим. Це є Червоноград, це є Борислав, це Другобич, Стрий, Жоква, Золочів, Самбір. Тобто багато наших районів, які де є, вже відкриті сайти, там проходить лікування і, власне, діагностика. І у Львові це Львівський обласний центр громадського здоров'я Лисенка 45, а також є наш якби пункт тестування на Антоновича 20. Всі, я думаю, знають цей пункт, він дуже відомий. Там дуже гарна обстановка, така домашня, прийти, обстежитися. І не бути заангажованим тим, що я йду обстежуватися на ВІЛ-інфекції. Того не треба боятися, бо краще знати про своє здоров'я, краще його попередити. А ми дуже цього всі боїмося. Чому ми це боїмося? Мені складно пояснити.
Пані Світлано, нас... я ще хотіла додати, що для тих, хто там дуже боїться, от що хтось десь там скаже, що він ходив обстежитися на ВІЛ-інфекцію, на пункті IHF на Антоновича, здається, можна обстежитися анонімно. Що стосується анонімного обстеження? Ну, я як лікар, дуже не люблю анонімне обстеження. Інколи це анонімне обстеження, тому що приводить до того, що людина втрачає. Люди різні бувають. Конфіденційність – це, тобто, ти даєш свої дані, але ніхто їх не розголошує, ні сусідам, ні знайомим, ні родичам. Тобто, ти прийшов, обстежився, взяв собі довідку, і ти маєш знати про стан свого здоров'я. Особливо, коли є оця ризикована поведінка. Особливо, коли ми маємо вже якісь певні прояви захворювань, які ми лікуємо, і вже не піддаються ніякому лікуванню. Я дуже дякую вам за розмову, вона вже закінчився час, на жаль. Я надіюся, що наші глядачі нас почули, і надіюся, що все ж таки ліки ми отримаємо. Теж дуже на це сподіваюся. Я теж думаю, дякую вам за розмову. В ефірі була «Тема дня». Зустрічайте нас уже в четвер у цій же шпорі. Дякую, що з нами, і до зустрічі.